Вітаю, в ефірі студія «Репортер», мене звуть Костянтин Гречанин. Сьогодні у нас в гостях Микола Скорик, народний депутат України від опозиційної платформи «За життя». Поговоримо і про справи парламентські, і, звісно, про Одесу. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю, пане Костянтин. Микола Леонідович, давайте почнемо все-таки з Верховної Ради України. Як вам робота Ради в новому році, законодавчі ініціативи, багато резонансних таких серед них є? Ну, ви знаєте, що зараз Рада фактично заблокована на декілька місяців, розглядаючи питання щодо закону про ринок землі. Наша фракція категорично проти цього закону. Ми подали біля 3000 поправок, і саме завдяки позиції нашої фракції ми не допустили так званого бліцкригу прийняття поза регламентом цього найважливішого законопроекту для країни. Вибачте, я переб'ю. Оця кількість поправок, це ви технічно намагаєтеся заблокувати, чи ви змістовно все-таки намагаєтеся впливати на закон? Ви знаєте, і те, і інше. По-перше, всі ці поправки, вони змістовні. А по-друге, завдяки тому, що буде час на розгляд, ми вважаємо, що все ж таки повинен виграти здоровий глузд у фракції монобільшості і зрозуміти, що голосувати за цей законопроект без всенародного референдуму неможливо, тому що в Конституції чітко записано, що земля є надбанням всього українського народу, не тільки сільських жителів чи когось ще, а всього українського народу. Крім того, земля є основою суверенітету нашої держави, про що чітко записано в декларації про державний суверенітет 90-го року. І ми вважаємо, що без всенародного референдуму приймати таке рішення неможливо. Тому, з одного боку, це дійсно змістовні поправки. Ми сподіваємося, що до нас дослухаються. З іншого боку, те, що буде такий довгий розгляд, фактично на декілька місяців, це дасть можливість багатьом депутатам від монобільшості «Слуги народу» зрозуміти, що приймати таке рішення, не порадившись безпосередньо з людьми, які є, згідно Конституції, знову ж таки, джерелом влади, неможливо. Ваш прогноз, приймуть чи ні? От без оцінки, власне, самої якості закону, законопроекту. Якщо б голосування відбувалося сьогодні, я думаю, що вірогідність цього прийняття дуже висока. Що буде на момент безпосереднього голосування, мені важко сказати, я не знаю. І мені б дуже не хотілося, щоб його прийняли. Якщо ви бачили такий момент, коли одна з моїх колег з фракції «Слуги народу» послалася на свою бабусю і сказала, що вона дуже чекає ринка землі. А журналісти поїхали до цієї бабусі і виявилося, що вона абсолютно притримується іншої точки зору. Тому і навіть не спілкується будемо чекати і будемо дивитися, чим все закінчиться. Ще одна резонансна законодавча ініціатива – закон про наклеп. Чи загрожує він, на вашу думку, свободі слова в Україні? Я вважаю, що ви знаєте, що взагалі цей законопроект щодо ЗМІ, він абсолютно не на часі. Я неодноразово говорив, що ми багато років пишалися тим, що в Україні Україна здобула незалежність без крові, і що у нас при всіх наших проблемах і при великих втратах в різних моментах все ж таки ми залишалися мирною державою до 13-го року. Після 13-го року про це неможливо говорити, тому що Україна втратила тисячі життів і не контролює частину своєї території, але в нас залишалося таке головне завоювання – це свобода слова. Якщо буде прийняти цей законопроект, говорити про свободу слова в державі взагалі не можна буде. Ніякої свободи. Фактично це буде повернення до цензури в найгіршому розумінні цього слова в найгірші часи радянської цензури. Я вважаю, що цього не можна допустити. І все ж таки, знову ж таки, ми будемо робити все в рамках закону для того, щоб цей законопроект не був прийнятий. І мені дуже приємно, що цієї точки зору притримується більшість нормальних журналістів в нашій державі. Я не знаю, як ваш канал до цього відноситься, і ви, але ті журналісти, з ким я розмовляв в Києві, категорично не підтримують цей законопроект. Ну, особисто я проти, і власне те, що я розмовляв з колегами, вони теж категорично проти. Ще до вас питання таке, як до фахового фінансиста з великим досвідом роботи. Що буде з курсом гривні? Оця скупка облігацій державного займу, так, наскільки це небезпечно для курсу гривні наразі?
Ну, вы знаете, здесь надо говорить о целом таком комплексе факторов. Первый момент – это то, что Украина и в конце, по итогам 2019 года, и в первом квартале 2020 года не выполняет план по бюджетным поступлениям. С другой стороны, те долговые обязательства, которые есть у нашей страны, вот несколько цифр, за период президентства Порошенко в целом долговые обязательства страны увеличились с 569 миллиардов гривен до 2 триллионов, почти 200 миллиардов, вдумайтесь в эту цифру. Сейчас на порядка 4% они снизились, то есть в районе там 2 триллионов гривен находятся наши долговые обязательства, но все действия нашего, скажем, руководства страны, кабинета министров и в части работы с ГВЗ, вот вы спросили об этой пирамиде, фактически укрепление курса гривны при вроде внешней красоте этого слова, оно очень сильно бьет по экспортерам. Мало того, наши ГВЗ достаточно дорогие, то есть это все расходы на бюджет, которые ложатся вместо того, чтобы финансировать социальную сферу. Фактически у нас там больше 40% в нынешнем бюджете – это обслуживание и возврат прошлых долгов. И в целом то, что делает парламент, вот опять же возвращая закон о земле и ряде других законопроектов, это выстраивается, скажем, некая стратегия для того, чтобы получить кредит МВФ. Но в чем главная проблема для страны, я считаю, что сама цель неправильная, потому что на сегодняшний день с точки зрения вот разумных финансистов, вот опять же с кем я общался, это немножко другая стратегия, это реструктуризация этих долгов. Да, мы не имеем права демпинговать, потому что это серьезно ударит по имиджу страны, по инвест-имиджу страны, по курсу в итоге. Но мы должны реструктуризировать эту задолженность перед МВФ. Мы должны стараться не брать новых задолженностей, то есть не надувать вот эту бульбу ОГВЗ, о которой вы спросили, потому что в основном это короткие деньги в рамках одного года, и мы очень от них зависим. То есть они там, условно говоря, приходят в феврале, а выводят их инвесторы, это даже не инвесторы, это спекулянты, они выводят их в декабре в рамках одного бюджетного периода. А вот можете и схему саму пояснити? В чому? Це ж не резиденти скупають, так? І в чому от, ну, їхні... Представьте, значит, если наши ОГВЗ стоят от 4 до 7%, там, в зависимости от срока и так далее, на международном рынке таких бумаг практически нет. То есть они их называют инвесторами, а действительно это спекулянты. Приходят на рынок, когда приток валюты на рынок, то есть для того, чтобы купить гривневые ОГВЗ, они должны валюту должны, соответственно, продать. Соответственно, курс падает. Они покупают эти ОГВЗ гарантированно, получают на них доход и потом гарантированно их продают государству. А за счет того, что падает курс, выгоды, скажем, украинские граждане от этого не получают, потому что в итоге от этого страдает бюджет. Если наш бюджет был рассчитан там по 26-27, а он был ниже 24, то в прошлом году бюджет недополучил во многом из-за разницы курса. Плюс, когда дорожает внутренняя валюта для экспортеров, а мы очень сильно зависим от ключевых отраслей экспорта, таких как металлургия, химия, сельское хозяйство. И если там, скажем, наша продукция становится неконкурентоспособна, соответственно, валютная выручка в страну уменьшается. А опять же, мы зависим вот в курсе от этих таких спекулятивных денег, которые заходят в страну на покупку ОГВЗ. В этой связи, вот возвращаясь, как бы перепрыгивая с одного на другое, главная идея должна состоять в следующем. Мы должны минимизировать заимствование по ОГВЗ, соответственно, минимизировать расходы. Мы должны действительно начать переговоры с МВФ не о новой программе, а о реструктуризации, нормальной реструктуризации старой задолженности. Не так, как это сделало правительство при Яценюке и Ереська, когда мы вроде там реструктуризировали несколько миллиардов, в действительности мы их нам их никто не простил, просто мы их длинную и дороже будем отдавать там еще несколько десятков лет и отдадим намного больше, чем тогда были должны.
А самое главное, должна развиваться экономика для того, чтобы мы понимали, откуда мы эти долги будем возвращать. И не за счет продажи земли, не за счет распродажи предприятий, потому что на них сейчас нет цены. В воюющей стране, в которой действительно есть военные конфликты, политическая нестабильность, не может быть достойной цены ни на землю, ни на собственное, соответственно, на активы серьезные производственные. А действительно должны развивать то, что есть, развивать собственное производство, защищать собственного товаропроизводителя, повышать, соответственно, отчисления в бюджет и таким образом снижать эту задолженность и двигаться вперед для того, чтобы вы задали ключевой вопрос. На сегодняшний день курс гривни напрямую зависит от того, как они играются с этой бульбой. ОГВЗ, я прошу прощения за такое, может, некрасивое слово «бульба», но фактически это пузырь, который на определенном этапе колебаний финансовых, мировых финансовых рынков, он действительно может лопнуть, потому что Украина очень от этих рынков зависит, и никаких предохранителей к тому, чтобы в случае колебаний, опять же, вот то, что сейчас происходит с Китаем, падает экономическая активность Китая, соответственно, падает спрос на металлургию, в том числе на украинскую, соответственно, падает цена и так далее. Все это, то есть, если вы вспомните вот кризис 2008 года, он был связан сначала с банковским кризисом в Америке, потом это был спад мирового производства, потом падение на рынке металлургии, которые ударили по поступлениям в украинский бюджет, ударили очень сильно и по украинскому бюджету, и по украинским банкам, и в целом по финансовой системе страны. От у вас насправді мені сподобалася метафора про бульбу. От в чому її суть? Що вона надувається і лопається? Чи є варіант поступово відпустити курс гривні, щоб ну там уникнути певних різких інфляційних процесів? Є варіант поступового зниження об'ємів того, що Україна бере в борг, для того, щоб знизити ці об'єми, для того, щоб знизити видатки державного бюджету на обслуговування цього боргу і на повернення цих боргів. Оце має бути головна стратегія уряду, не нові кредити МВФ, не нова програма МВФ, тому що жодна країна, яка чітко, на жаль, це так, і це можна подивитися по світу, і по Латинській Америці, і по іншим країнам, жодна країна, яка дуже ретельно виконувала рекомендації МВФ, вона не стала успішною. На певному етапі, так, це були необхідні гроші для держави, але ті вимоги, які ставить на сьогоднішній МВФ для країн, які беруть в борг у Міжнародного валютного фонду, вони не є цікавими і не є корисними для внутрішніх економік цих країн, в тому числі, на жаль, для України, при всій повазі до цієї світової фінансової організації. Давайте перейдемо до справ одеських, до справ в тому числі політичних. Чи готується опозиційна платформа «За життя», обласну організацію, якою ви очолюєте, до місцевих виборів? Чи вже є кадровий підбір у вас, розуміння, хто буде балотуватися? У нас, я думаю, буде така велика, сильна команда. Одеська преса дуже уважно придивляється до того, що відбувається в опозиційній платформі «За життя». Ну, ми до всіх партій придивляємося. Я можу сказати про те, що дійсно, мене питали ваші колеги, чи там хто буде балотуватися в мери, яка ситуація. Я можу сказати наступне, що опозиційна платформа «За життя» обов'язково буде висувати свого кандидата на посаду Одеського міського голови. Ми будемо боротися за те, щоб стати основою більшості в Одеській міській раді, в Одеській обласній раді, і дуже вірогідна ситуація, при якій обласна рада буде формуватися вже за новою конституцією. Фактично, це буде рада, яка буде формувати власний виконком, уже обласний виконком, і в неї буде, ну скажімо, досить велика повнота виконавчих функцій. Там є проблеми з тими пропозиціями, які надає президентська гілка влади щодо можливого розділення влади між так званими префектами і відповідними радами. Але я дуже сподіваюся, що ці протиріччя будуть врегульовані і, ну, скажімо, ми вже будемо вибирати раду дійсно згідно, ну, на основі ідеології розширення повноважень місцевого самоврядування в державі. Мені б це дуже
Хотілося, що стосується кадрового потенціалу, у нас він дуже високий, і я впевнений, що от разом з лідерами нашої політичної сили, це і Юрій Анатолійович Бойко, і Вадим Зіновійович Рабінович, і Віктор Володимирович Медведчук, і Сергій Володимирович Льовочкін, ми зробимо все для того, щоб Одеська організація була одною з найсильніших в державі, і для того, щоб дійсно опозиційна платформа «За життя» стала основою влади в місцевих радах в нашому регіоні і працювала задля користі всієї держави і безпосередньо Одеської області. Повертаючись до виборів міського голови, я так розумію, це будете або ви, або парашутист з Києва, от лунало прізвище Рабіновича, наприклад. Я думаю, що остаточно партія вирішить. Буквально декілька тижнів тому в цій студії був лідер нашої політичної сили Юрій Анатолійович Бойко і сказав про те, що дуже вірогідно, що цим кандидатом буду я. Якщо буде таке рішення нашої політичної сили, я від нього не буду відмовлятися, але, звичайно, я є сумлінним членом команди, і всі успіхи останніх років нашої команди – це саме успіхи команди. Тобто одна людина не може вирішити багато питань. Я вважаю, що командний принцип він дуже важливий, тобто буде вирішувати команда, і остаточне рішення, я думаю, невдовзі одесити і жителі нашої країни дізнаються. Чи можуть бути в ваших списках достатньо дивні люди? Я чому питаю? Ідеологічно, в першу чергу. Тому що, наприклад, серед депутатів Верховної Ради, той же Юрій Павленко, помаранчевий міністр, ви підтримували проти Євгена Червоненка на окрузі тут, в Одесі, політична сила підтримала, який виступав проти вашого однопартійця Романа Сеника. Ну, Ілля Кива, для мене це взагалі дивно, як він потрапив до ваших списків, адже це голова Полтавського правого сектору, який, ну, ми пам'ятаємо його заяви. Ну, ви, якщо ви зараз посмотрите на виступлення, допустим, того ж Іллі Киви, то і на його риторику, то вона нічим, ну, скажімо, вона абсолютно в рамках риторики опозиційної платформи «За життя». Так це і дивно, людина в правому секторі чоловік, була. У чоловіка дідусь, герой Совєтського Союзу, і Ілля патріот своєї країни, по-своєму він как би розуміє, ми, може, по-разному розуміємо якісь речі, але ми члени одної команди і, ну, допустим, одне з таких резонансних событий, яке було, яке обсуждала преса, це от в Одеському приюті, коли наказали охранника, зараз він суд, який дійсно здивався над дітьми, во многом эта ситуация доведена до суда именно усилиями именно Ильи Кивы, который специально по этому вопросу приезжал в Одессу и активизировал работу правоохранительных органов в рамках закона. То же самое я могу сказать про каждого из тех людей, о которых вы говорили. Юрий Павленко был в списке оппозиционного блока и прошел с нами весь путь с 2014 по 2019 год в парламенте, подвергался всем тем гонениям, которые подвергались на тот момент оппозиция в парламенте. И в целом, еще раз говорю, у нас сплоченная команда. Если, скажем, возникают какие-то вопросы, это, ну вот, понимаете как, когда много говорят о том, что нужно сшивать страну, то это не, для нас это не просто слова, а действительно конкретные действия. Мы не должны смотреть друг на друга через призму. Главное, что мы граждане Украины, что мы хотим добра своей стране, что мы хотим мира в своей стране, что мы понимаем сходные экономические процессы. И у нас, еще раз повторюсь, по своей профессиональности и об'єднаності у нас одна із самих сильних команд в країні, і я сподіваюся, що саме сильна. Я розумію, що от з приводу соціалки, з приводу економіки у вас можуть бути спільні погляди. Але ж головне питання, наприклад, це цивілізаційний вибір. Є цілий комплекс гуманітарних питань, в яких ваша партія і, вибачте, правий сектор, ну, повні антиподи. Якщо людина з однієї крайнощі приходить в іншу крайню, ну, в інший бік, то до його принципу
принципів, ну погодьтеся, дуже багато питань, наскільки це принципова людина. Я не можу сказати, що ми крайні. Я вважаю, що саме опозиційна платформа «За життя» – це фактично центристська сила. Ну, ви є антиподом правого сектору, ну погодьтеся. Звичайно, я не підтримую. Багато в чому, не те, що багато в чому, а я не підтримую більшість їхніх моментів, але я розумію, що така сила є в державі. І Ілья Кива очень давно в правом секторе не состоит. И если вы заметили его как бы путь политический, его политический путь, он, ну скажем, больше даже не политик, он был бывший сотрудник внутренних дел. Последние несколько лет он был советником министра Авакова. И я думаю, что, опять же, да, там кардинально, когда меняется точка зрения, это вызывает вопросы, но как раз у него она эволюционировала в рамках разумного понимания. Человек хочет добра своей стране, и человек... я бы даже, знаете, вот, может, могу привести собственный пример, чтобы далеко не ходить. Моя мама, профессор Одесского университета, была одним из основателей руха в нашем городе еще в 80-е годы, за что подвергалась соответствующим гонениям тогдашних еще советских спецслужб. И когда я начал заниматься политикой, это в конце 90-х, начале нулевых годов, когда появилась партия регионов, то у меня с мамой были очень большие споры, разногласия. Мама поддерживала Оранжевый Майдан 4-го года. У нас были очень сильные дискуссии внутри семьи. Вот мне казалось, что это может быть только в анекдоте, в кино. А это было действительно в семье, очень такие жесткие были дискуссии. И вот когда в 2014 году, уже после всех событий 2013-2014 года, были сформированы там наша оппозиционная партия, и вот мне было очень приятно, когда ты один на один, и мама тебя не обманывает. И мама мне сказала такую вещь, что, говорит, ты знаешь, я вот совсем не за то боролась в своей молодости и потеряла в карьере, что они сейчас делают. Я совсем не к этой Украине шла, которая потеряла науку, а мама была талантливым физиком полупроводников, занималась физикой полупроводников. На сегодняшний день такой науки в Украине просто не существует. Все, что можно было, в всяком случае в Одессе, все, что можно было, большинство развалили. И можно много других сфер привести. Говорит, у меня были совсем другие мысли и совсем другие желания. И на сегодняшний день, сказала мне моя мама, я поддержу именно вас, потому что вы ближе всего к той политической силе, которую можно назвать патриотической, которая действительно стоит за интересы людей. Это человек, который не юный человек, который действительно достаточно много прошел и много видел, и имеет право, и, ну скажем, у которого в определенной степени изменилась точка зрения. Почему в этой связи не мог ее откорректировать Илья? Я могу сказать, что мне с ним приятно общаться. Мы коллеги и товарищи в Верховной Раде, и он достаточно вот как крепкое плечо, и он такой искренний, во всяком случае, такой вот открытый человек и достаточно надежный. Вот то, что там происходят разные вещи в парламенте, на него всегда можно положиться. Поэтому я бы не стал на этом вопросе акцентировать внимание. А то, что касается нашего одесского списка, то я допускаю, что могут быть какие-то, ну скажем, даже для меня на сегодняшний день, так, может быть, нелогичные вещи, но главная задача для нас будет состоять в том, чтобы это было именно логично, вот вы совершенно правильный вопрос задаете для избирателя, чтобы это можно было изменить. То есть Илья ничего, то есть у нас нету каких-то таких различий с Ильей, которые бы нельзя было перейти и пожать руки перед тем, как он попал в список. То же самое, я думаю, будут привлекаться люди для того, чтобы расширить, максимально расширить круг симпатиков нашей политической силы и для того, коли про позитивну платформу «За життя» говорять всяку дурість, там, чи, там, агенти Кремля там, і так далі, насправді я ходжу на різні ефіри центральних телеканалів. І я вже багато років захищаю позицію опозиції в державі і намагаюся доводити, що саме ми є дійсними патріотами, тому що патріотизм не в тому, щоб голосніше співати гімн, чи і навіть не в тому, хто розмовляє українською, а хто російською. Я знаю багато людей, які розмовляють виключно майже російською мовою, але я вважаю, вони себе вважають патріотами
української держави. Питання ми, ж не в мові. Ми повинні максимально об'єднати людей для того, щоб зробити коло наших симпатиків максимально ширшим, і для того, щоб дійсно об'єднати не тільки людей під вибори, а для того, щоб дійсно об'єднати громадян і в міжвиборчий період, для того, щоб зробити, уникнути максимально суспільного протистояння, яке, на жаль, продовжується в багатьох сферах в державі, для того, щоб повернутися до закону, до професійності і так далі. Саме ці цілі ми декларуємо, саме до цих цілей ми будемо йти, і саме це головна наша мета. Називаючи не через мову агентами Кремля, називають через конкретні дії, тобто які? Візити, наприклад, візити до Російської Федерації ваших лідерів, фактично родинні зв'язки Віктора Медведчука з Володимиром Путіним. Ну, тобто, я вважаю дуже вдячний за такий пас. Я вважаю, що Україна має відновити, і це одне з головних завдань української держави, в першу чергу, з точки зору економічної доцільності, відновити нормальні, в першу чергу, економічні зв'язки з Російською Федерацією для того, щоб стати економічно сильнішою. Тому що, в першу чергу, незалежність вимірюється тим, наскільки держава економічно незалежна від інших держав, від своїх сусідів. У нас, ми маємо зрозуміти, що фраза Уінстона Черчилля, що у Великобританії немає друзів і ворогів, у Великобританії є інтереси. Ми маємо проєктувати цю фразу на наше життя, сучасне життя України, і розуміти, що у нас має бути виключно керуватися не друзі, поняттям друзі чи вороги, а поняттям державних інтересів. З точки зору державних інтересів ми маємо відновити мир і територіальну цілісність нашої держави. У взаємовідносинах з Російською Федерацією цього можна досягнути виключно перемовинами. І те, що робить Віктор Медведчук, Юрій Бойко, інші лідери нашої політичної сили, я вважаю, що це йде на користь української держави. Ніяких національних інтересів наші лідери не здавали. І те, що зараз, ну, мені б дуже хотілося, щоб президент Зеленський йшов цим шляхом. На жаль, поки що ми не бачимо конкретних зрушень в Мінських угодах. Я вважаю, що це повністю відповідає інтересам української держави, саме виконання Мінських угод і на сьогоднішній день, і відновлення миру територіальної цілісності. Тобто ніяких протиріч я в цьому не бачу. Що стосується цивілізаційного вибору, про те, що ви почали своє запитання, я вважаю, що цивілізаційний вибір полягає в тому, що Україна має робити все для того, щоб стати більш незалежною, більш сильною державою, в якій громадяни жили якомога краще в порівнянні з іншими країнами. Оце буде вибір цивілізаційний, тому що коли нас в 13-му році заганяли в вибір, що начебто підписання договору про асоціацію з ЄС – це цивілізаційний вибір, і в результаті цього договору ми втратили мільярди доларів валютних надходжень, ми втратили ринки в Російській Федерації і не отримали їх натомість в Європі. Я вважаю, що це абсолютно не патріотично, і в будь-яких діях ми маємо виходити не з гасел, красиві вони чи некрасиві, а знову ж таки з інтересів української держави. А інтереси української держави полягають в тому, що ми маємо торгувати зі всіма і маємо боротися за ринки збуту зі всіма, тому що всі інші країни є нашими конкурентами, аналогічно, як ми є конкурентами для них. Повернемося до одеських справ. Часу залишається зовсім мало, є ще два важливих питання. Я пам'ятаю чудові місцеві вибори минулі, коли ви вийшли на трибуну як народний депутат від опозиційного блоку і, ну, не комплементарно, але так цілком лояльно висловилися з приводу міської влади, з приводу особисто Геннадія Труханова. Сказали, що в нас, ну, результат міг би бути кращим, але загалом, що ми будемо підтримувати мера і об'єднатися навколо нього. Зараз у вас стосунки вкрай погані. Вони зіпсували, це щось особисте, чи вони зіпсувалися саме під час останньої виборчої кампанії, де ви грали на одному електоральному полі, і ми, ну, там міська влада розмістила проти вас певні білборди? У вас дуже хороша пам'ять, ви молодий журналіст, але вам не відкажеш в тому, що ви дуже багато пам'ятаєте, дуже чітко все оцінюєте. Я можу сказати, що, і признатися, ну, как бы признание ошибок – это на первый момент для их исправления. То, что в 2015 году наша политическая сила не выдвигала своего кандидата в мэры, оно отразилось и на результатах нашего списка. Мы могли набрать больше во многом, в первую очередь, наверное, это моя вина, что так получилось.
Я не хочу сейчас, учитывая, что здесь нету Геннадия Леонидовича, за глаза там. У нас действительно, вы правы, не очень, мягко говоря. Так я шутильно хорошие, хорошие отношения. Я не хочу там говорить о многих вещах. Я могу привести вот пример, о котором вы только что сказали, о последних парламентских выборах. Геннадий Леонидович делал все от него зависящее для того, чтобы развалить фракцию оппозиционного блока в городском совете. Ему это надо отдать должное. Разными способами тоже, чтобы сейчас не загружать эфир, удалось. А после этого он имел наглость от этой политической силы баллотироваться в украинский парламент, именно от той, которую он просто уничтожал. Он же уничтожал там не Скорика или кого-то, а уничтожал конкретную политическую силу, а потом просто фактически попытался сделать рейд и благодаря этой политической силе попасть в парламент. Одесситы — мудрые люди, они четко показали, что в Одесской области эта политическая сила не преодолела даже 5% барьера, а в городе набрала конфликт. Чуть больше 5%, в то время как оппозиционная платформа «За життя» набрала почти 25%. Это такой как бы маленький срез. Еще раз говорю, я бы не хотел, чтобы эта тема выходила в формат наших личностных взаимоотношений, еще раз повторюсь, которые нерадужные. Мы будем конкурировать и будем биться за победу. Наша политическая сила за пост городского главы и в целом за большинство во всех в советах, всех уровнях, не только в Одесском городском совете, а в областном, в других городских советах и так далее. Мы считаем, что эти выборы очень-очень важные, и вот ваши вопросы в отношении команды — это очень серьезные вопросы, мало времени для того, чтобы их обсудить. Мы постараемся, чтобы, опять же, тоже и формирование команды, и обсуждение было максимально прозрачным, и чтобы в этом участвовали одесситы. Я думаю, что для этого еще, ну, у нас еще есть время, и, скажем, есть, я думаю, что мы будем советоваться с общественностью, с одесситами для того, чтобы сделать этот список максимально конкурентным, максимально прозрачным, максимально сильным, а самое главное, впоследствии по приходу в совет, максимально эффективным и максимально профессиональным. Справа 19 лютого, де вас звинувачують в організації зіткнень біля, ну не зіткнень, а коли тітушки фактично просто били людей і журналістів, мирних, тоді мирний протест Євромайдану, так? Що, от вас звинувачують в організації цього всього дійства. Скажіть, які, власне, новини, як просувається ця справа? І чи відповідають дійсності свідчення, я думаю, ви знаєте, про що я кажу, вашого зама Калинчука? Я не знаю, о чем говорил господин Калинчук, какие у него были свидетельства. Я знаю о том, что на сегодняшний день совершенно безосновательно судят моего тогдашнего заместителя, господина Орлова. Я уверен, что господин Орлов докажет свою невиновность в нашем Приморском суде и отстоит свое честное имя. Никаких оснований для того, чтобы привлекать его к суду, мое мнение, не было. Я не хочу давить на суд. Что касается обвинений в мой адрес, то, скажем, за 6 лет эти обвинения никаким образом не реализованы. И на сегодняшний день их поддерживают те люди, которые делают это из политических соображений для того, чтобы отвлечь внимание от совершенно двух несоразмерных. Вот знаете, когда я начинаю где-то в парламенте и в разных местах говорить о событиях 2 мая, и мне начинают говорить, вот, а 19 февраля, это абсолютно несоразмерные по своему масштабу. Вот мы пережили с вами очень тяжелые и страшные времена, 13-14 год. И я был губернатором 4 месяца. И то, что в этот период не произошло 2 мая, а меня там шутили про блок, там Коля блок, блоками закрылся. То, что произошло на Куликовом поле, были для этого силы, и это готовили определенные люди, финансовые структуры, были готовы для всего, для того, чтобы все, что произошло на Куликовом поле, произошло на проспекте Шевченко в областной администрации. И для этого были все основания. То, что мы этого не допустили тогда, то, что я в период своего губернаторства сохранил мир, то, что 3 марта 2014 года я сделал все для того, чтобы все осталось в рамках действующего украинского законодательства, несмотря на то, что обе стороны и тогдашняя
власть и тогдашняя оппозиция были недовольны, но я считаю, что все надо делать по закону. Я не писал заявление об уходе, хотя меня там... Я говорю, вот если вы считаете себя легитимной властью, снимайте меня с должности указом, что и было сделано, и так далее. Мне ни за что не стыдно, я не участвовал никаким образом в тех событиях. То, что от меня зависело, я сделал все, чтобы люди не погибли и не пострадали. После событий 19 февраля я к ним юридически никакого касательства не имею. Но как губернатор, вот машины столкнулись, если массовое ДТП, предположим, не посыпали дорогу от льда, и не посыпала, предположим, дорожная служба, то при нашей системе власти, вот нынешней, все равно несет ответственность губернатора. Я понимаю свою политическую ответственность за те события. Я прямо 19 февраля, тогда пресс-служба областной администрации принесла извинения за то, что областная администрация вместе с органами внутренних дел в достаточной степени не обеспечили порядок и так далее. Но на этом все полоскать мое имя 6 лет. Я благодарен вам за вопрос. Я понимаю, что как бы вы стараетесь быть объективным. Канун, эта тема. Да. Я прекрасно понимаю, что опять начнется этот скулеж в отношении. Те люди, которые там рассказывают сейчас о том, что они там пострадали, эти люди нарушили закон такое количество раз. И такое количество раз избивали людей, творили беспредел. Там журналисты пострадали. Творили беспредел. Если вы знаете о том, что я тогда из своих личных средств восстановил камеры, принес извинения журналистам и так далее. И если есть, еще раз говорю, вот как моральная ответственность, я безусловно ее себя, я и тогда ничего не пытался как-то вилять, но пытаться на меня навесить это как какую-то организацию и так далее, этого не было близко. Были политические репрессии в отношении меня несколько лет, то, что делала предыдущая власть, то, что там заявлял господин Луценко и так далее. Жизнь показала, что эти обвинения были безосновательны, и поддерживать эти обвинения сейчас, это просто делается моими политическими конкурентами для того, чтобы со мной продолжать бороться, потому что других аргументов. Я, вы знаете, вот общался с одним из недавних руководителей, вот период, когда он был руководителем правоохранительных органов, и он мне говорит с такой грустью, говорит, ты знаешь, мы все мы посмотрели, но ничего на тебя нет. Не говорит, ні одного. Знаєте, чому є ці розмови? Тому що ви, як губернатор, тоді не зібрали силовиків. Вся Одеса знала, де знаходяться ці бойовики, де вони розташовані. А ви знаєте, що вся Одеса знала? От ви розкажіть мені, пожалуйста, 2 мая убили людей. Вони ж не самі убиті. Їх убили десятки людей, і там убили не 48 чоловік. А убили намного больше. И за это время не наказан ни один человек. Хадия гуляет по городу, еще рассказывает, при том, что есть все задокументировано, как он стрелял, и он продолжает рассказывать, что он активист, что он боролся за судьбу Украины. Когда мне это начинают говорить, ребят, это можно было говорить вот на фоне того, что происходило, вооруженный захват власти в Киеве и попытка вооруженного захвата. Рассказ про мирных людей. Эти мирные люди там, которые находились 19 февраля, вы пофамильно можете их знать, их все знают, которые все эти годы рассказывают, какие они активисты, которые избивали Нестора Шуфрича. Расскажите мне, вот может такой, чтобы вопрос, Константин. Вот избит Нестор Шуфрич. Так, я был. Прямо перед областной администрацией. Ни один человек не наказан. Куча камер, это все снималось. Ни один человек. Я задал кучу вопросов бег. Ни один человек. Вот как это может быть? Інший приклад. Как это может быть? Інший приклад. Долженков, якого ви хотіли взяти на поруки. Я був багато на судах щодо справи 2 травня. Він чітко, його видно на відео. Він там був. Я можу дати не юридичну оцінку. Під час цих безпорядків. І що він діяв? Він був в масці, в натовпі озброєних людей. Константин, ви знаєте? І хтось їх відпустили всі. Це питання до нашої правоохоронної системи і судової. Одну секундочку. Ви знаєте, що відбувалося з Долженковим? Це дуже цікавий теж питання. Ви знаєте, що господина Долженкова оправдав суд і Ильичевський городський суд? Знаю. Тому що абсолютно немає ніяких доказательств. Те, що його ще кілька років тримали в тюрмі, це по... Абсолютно надутым обвинением, которых, то есть их обвиняли, в чем их обвиняли, в том, что они, я же был на том суде в Николаеве, в том, что они ездили в Николаев с какими-то флагами,
И что эти флаги, что они там к чему-то призывали. Притом на видео, я смотрел видео в зале суда, нету ни одного призыва. Абсолютно нормальный разговор. Это питание якости звинувачения нашей прокуратуры. Обвините мне, скажите мне, пожалуйста, вот еще раз говорю, то есть когда наша правоохранительная система не нашла ни одного обвинения, то есть их есть, они гуляют по улице. В отношении того, что по 19 февраля мы сделали все от нас зависящее для того, чтобы эти события были расследованы. Я ни от кого ничего не прятал. Я никуда не уезжал. Я специально находился, вот первый раз я уехал из Украины летом 2014 года, чтобы никто не сказал, что я, если я куда-то уеду, что я куда-то сбежал. Я первый раз выехал, только уже где-то это был, по-моему, июль месяц, для того, чтобы показать, что вот, пожалуйста, расследуйте, я готов ответить. Я ходил на все допросы и, вот, понимаете как, то, что, вот еще раз повторюсь, никаких обвинений в отношении меня в этой ситуации, их нет и быть не может, потому что я этого не делал. Это, ну, с одной стороны, это просто слова, а с другой стороны, это 6 лет расследования, которые вели разные органы, и они это, то есть то, что у меня там нет, это доказано. То, что есть суд в отношении Орлова, я считаю, что это сделано только потому, чтобы показать, что кого-то нужно наказать. Я уверен, еще раз повторюсь, что Орлов, при том, что мы сейчас... Мы на этапе там, парламентских выборов разошлись, и мы не являемся одной командой, но я уверен, что Александр Орлов в суде докажет свою невиновность в этом вопросе, потому что уверен, что он не делал никаких незаконных действий, а то, что 6 лет это продолжается, эта травля, это делается для того, чтобы облить нас грязью, именно чтобы убрать политических конкурентов. Больше ні для чого. Ну, дійсно, хотілося б, щоб по тих подіях буремних 13-14 року було як на умого більше відповіді, як на умого менше питань. Я вважаю, начать нужно з того убийства на Майдані і з событий 2 мая в Одесі. Там убиті десятки людей. И вот эти события нужно расследовать, вот тогда можно говорить нужно расследовать все остальные. Угу. Я вам щиро дякую за цікавий ефір. Спасибо вам, мне тоже было интересно, спасибо. Я нагадаю, що у нас в гостях був Микола Скорик, народний депутат України від опозиційної платформи «За життя». Студію провів Костянтин Гречани, залишайтеся з нами.